Чоловіка, який уночі підпалив чужі «Жигулі», затримали в Ужгороді. Упіймати палія допомогли докази, які зловмисник залишив, тікаючи від правоохоронців. Зараз у міліції з'ясовують, чи причетний затриманий до десятка інших підпалів. У місті частенько горять машини високопосадовців та бізнесменів. Друга година ночі. Центр Ужгорода. Раптом спалахують «Жигулі», припарковані біля одного з житлових будинків. Уже за кілька хвилин на місці з'явились правоохоронці. Вони саме патрулювали район. Під час відпрацювання міста Ужгорода щодо протидії та розкриттю злочинів кримінальних правопорушень, пов'язаних в першу чергу це з підпалами автомобілів. Палій кинувся навтьоки, та його таки спіймали. Дорогою зловмисник намагався позбавитися речових доказів. У траві міліціонери знайшли 3-літрову пластмасову пляшку з-під бензину. Купив бензин на заправці, підпалив машину марки «Десятка». Потім почав вибігати. Правоохоронні органи за мною біжали і на об'їзної спіймали. Я каюсь, звісно. Палієм виявився 30-річний мешканець Ужгорода. Раніше його вже затримували за крадіжки. Навіщо підпалив «Жигулі», чоловік пояснити не зміг. Його власника навіть не знає. Між тим, у машині вигорів салон, пошкоджено моторний відсік. Збитки – 60 тисяч гривень. Міліція зараз встановлює, чи не причетний чоловік до інших підпалів, які чи не щомісяця трапляються в місті. Ольга Коростельова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Ужгород.